Це є. Вже є. Вже є трансляція. Це прекрасно. Понеділок кислий, як лимон. Я маю на увазі по новинах, ну хіба що, якщо не вважати оцей угорську спецію, яка додається в бограч, як же вона називається? Напишіть, будь ласка, в коментах в чаті, як називається ця угорська спеція, яку додають в бограч. Така гостра така угорська спеція. Що ти кривишся? Ти просто не знаєш. Мені пісня просто згадалася те гірка, як дупа гірка, яка залазить так в голову, що аж. Але ця спеція називається пішта. Так, щось у нас тут. Щось у нас тут сьогодні. Так, а що з цим? Трансляцію є. А де глядачі? Ірина Відєніна. Це буде перший ефір без глядачів? І треба просто оновити трансляцію. Та є глядачі? А, ні, є 80. 70 є і вподобайок 74, 89 уже. 74 вподобайки. Лупимо вподобайки, підписку на канал, негайно ставимо. Так само ставимо на фонд на ЗСУ. Потім нагадаємо вам про гільзу з підписом Залужного, про другу гільзу нагадаємо, оскільки вже можна тягнути кота за хвіст. Але цей місяць, Назарчик, я тобі хочу сказати, що ми коли зробили консолідовану баночку, називається вона «Щирик», то там, в принципі, сумарно непогано ми вже попрацювали, але мало, як завжди мало. Там 102 200 гривень, а мета 300 тисяч була. І є, і лишається. Обшето. Та у нас до завершення місяця лишається 30-31 число. Тобто у нас вівторок, середа, а потім починається 1-2 лютого, вже лютий місяць буде. Так, але гільза з підписом Залужного щось так теж кволо шкребеться, навіть до екватора не доповзли 242 850. Я, як завжди, фіксую суми, те, що у нас є, бо я так на екрані, поки там я не побачу. На що, і Женя Гнаток вмикатиметься, чи що? Ну да. Нічого собі. Цей містер Кавунчик. Так. Ну тому що є що розказати, є що показати. Добре, покажете. Щирик. 102 200 гривень. І так, як має належати, отже, котики мають стрибати весь етер без перестанку. Не забувайте, що у нас є так само крипта, і всі реквізити є в описі. Хвилина до етеру. Не знаю, в мене сьогодні дуже насичений день. Я, чесно кажучи, вже під вечір, як мертвий джміль, такий. Знаєш, як мертвий джміль робить? Мертві бджоли не гудуть, це я знаю точно. А я ці не знаю. Джміль, він отак от кружляє, потім такий. Це я. Боже, розганяють в Телеграмі, Береза розганяє про звільнення Залужного. Баночка не називається. Смішний такий, капець. Баночка не називається «Щирий донейт», баночка називається «Щирик». Питання з Білоцерківщини. Ну, дякуємо. Так, друзі, давайте активуємося. Бігом, трин-тин-тин, тун-тун-тун, поїхали. Погнали.
Добрий Так, вечір, друзі, добрий вечір, шановна добрий українська вечір. громада. Так. Добрий вечір. Хотів оголосити меню. Заголовок всі бачили. Війна технологій, наземні дрони. Тому ми сьогодні дуже цікавого гостя включимо, дуже класну людину. От, власне, хтось бачив з ним інтерв'ю, а хтось не бачив. І ще крім того, ну, тому що ці технології розвиваються, і це вже стає більш помітно і видно, особливо з наземних дронів. Тому. І одне відео наробило дуже великого галасу, всі про це писали і дивились, як же ж воно файно все москалям прилітає. От, сьогодні будемо про це говорити. Так, сьогодні ще румуни і угорці, правда, про ультраправих йтиметься, про їхні апетити непомірні з українськими територіями. От, і що там ще? І про США, і Німеччину будемо говорити, які... і Сіярто, власне, міністр закордонних справ Угорщини. Як я це міг випустити? Сьогодні був. Міністр закордонних справ Єрмак сьогодні теж був. Ну, це я так жартую, але так виглядало. І Кулеба теж був, поруч з Єрмаком. Його заступник, власне, заступник Єрмака, міністр Кулеба, заступник міністра, точніше, Дмитро Кулеба, це теж жарт, був разом на зустрічі з Петром Сіярто. Вони там домовлялись за зустріч Орбана і Зеленського. І німецьке лідерство і стратегія США. Цікава там заява лунають в їхніх медіа. Ну, а від німецького її сторони є дуже класні новини. Дуже класні новини для нас, для нашого обороноздатності, звичайно. Ну, лідерство німецьке, воно таке помітне стало завжди, коли в Штатах поки що не домовились про кордон. І так далі. Так що в меню у нас таке. Дуже все цікаво виходить. І що ми починаємо нагадувати? Ще, до речі, нагадувати про підтримку. На початку Рома вже казав про гільзу Залужного. Це автентичний підпис на гільзі. 122 мм. Головнокомандувач. Так. У нас два призи, насправді. У нас ставити по 100 гривень на баночку гільза Залужного. Ну, це не гільза Залужного, це підпис Залужного на гільзі 122 мм. Потім ми рандомно визначаємо, хто стане новим власником цієї гільзи. Справа в тому, що там є люди, які ставлять різні суми. Найбільше поставив у нас Ні, ну це вже куди це годиться? Тарас Круць. 40 тисяч гривень, це значить, що він по 100 гривень зробив таку інвестицію в Збройні Сили України, і в нього найбільша можливу кількість з таких можливостей, коли рандомно визначить рандомайзер на Монобанку, хто ж стане власником цієї гільзи, тому що на неї спокушалися. Але в нас так само буде друга позиція, це все Артем Щербаківський передав. Це друга гільза, я не знаю, що це. У нас така є, на дворі стоїть, як використовують як смітник і попільничку, але ця розфарбована руцями, тобто це хендмейд, і це на другій позиції, якщо хтось поставить, теж 100 гривень, але це буде друга позиція, тобто у нас буде два розіграші після того, як ми дійдемо мети 500 тисяч гривень, поки що ми не подолали екватор, тому що, як підказує мені мій запис, то у нас гільза – це 242 850 гривень, щирик – 102 200 гривень. Як бачимо, на ЗСУ ми збираємо більше. І так само ми нагадуємо вам, що у вас є шикарна можливість долучитися до Патреону, стати патроном і дивитися наші ексклюзивні етери, які у нас там виходять щотижня. І там ми розказуємо етер поза етером. Це така конкуренція Радіо Рома, а Радіо Рома відновиться. І теж буде, можливо, приховане частково, тому треба ставати патронами, ставати кавоманами, тому що у нас є Buy Me a Coffee, і не забувати, що у нас є мерч, ну, поки що в вигляді кухлика, але це теж неоціненний скарб. Так що давайте. І там у нас є, між іншим, в магазині на Скрипін.ua так само трофейні товари. При купівлі трофейного товару всі гроші перераховуються на нашу банку на ЗСУ.
Так, телемагазин скінчився, як ви його дехто називає, але потім з'ясовується, що ті люди, які так, ну, зверхньо, можливо, називають телемагазин, але потім при особистому спілкуванні в Директі з'ясовується, що люди не в курсі, що ми так набираємо спочатку аудиторію, а потім починаємо говорити про головне. Там цей от відтинок розгону, десь півгодини він складає, але бачите, ми якось швидше впоралися. Ми просто збираємо аудиторію, бо це етер наживо. Ми читаємо, точніше, я читаю чат так само. І хочу нагадати, що завдяки вам, минулий тиждень у нас позначився тим, що звернулися до нас хлопці на Херсонському напрямку, і було їм куплено на 24 з гаком тисячі необхідних товарів. Це снаряга, це 2 наплічники, всього 2 наплічники і 3 маскувальних накидки. От вони, правда, це не відео, вони записали, вони сфотографувалися з отриманими рюкзаками, наплічниками і накидками. Так що вам дуже щиро дякуємо, особисто дякую Руслан Хаврюта, який вам має бути знайомий по тому, як ми працювали останні роки, всі там 8-9 років. Так що Руслан у нас з'являвся в етері, і він, в принципі, був і активістом Майдану, а зараз він на фронті. На жаль, ну, з одного боку, на жаль, а з іншого, це його вибір, і я пишаюся, що я знайомий з цією людинонькою. Тим часом я тут назбирав всякого такого до дронів, до Євгена Гнатка. Полтавські дискусії про брошури і блокноти. От вдумайтеся, чим живе Полтавська міська рада, де головує секретар Полтавської міської ради Андрій Полтава. Ну, я не можу його критикувати, коли він зупиняє якісь малозрозумілі рухи з боку громадських активістів і депутатів Полтавської міської ради. Виявляється, для них дуже важливо закупити брошури, надрукувати і закупити блокноти. У мене слів немає і нема мамає. Подивіться, тут пряма мова. Закладаєте скільки? Майже 1 мільйон, да, на цей рік? 770 тисяч 29 гривень. Це тільки іміджеві пакети з логотипом міста У Полтави. мене запитання щодо зошитів. Так, зошит А4, зошит А5 з логотипом міста Полтави для вручення, Ну, ви наприклад, наз- делегацій, покласти щось в пакети. Зошити. Ні. Це іміджеві. 100 тисяч на зошити під час війни. Ви що, серйозно? Ну нічого покласти в пакет. А, тобто, ну, ні, У мене взагалі, є раніше щось пропозиція, було. колеги, я перепрошую, є пропозиція покласти в пакет FPV-дрон на 700 тисяч. Порахуйте, скільки це буде FPV-дронів, і виходьте з цього. Досить у цих цяцьок роздавати зараз. Зараз іде війна, а ви собі брошурки і блокнотики замовляєте. Ну, позоріще просто. Соромно слухати це все. Ну, Це ставтеся програма. хоч трохи Це до дуже бюджету невідсоток, громади, такий хоч відсоток. трохи Андрій відповідально. Полтава тоді хто? За минулий На рік грудь- куди діли? Скажіть, за минулий рік куди оті всі діли подарунки? Ну, куди от воно все пішло? На смітник воно А пішло. чого він там виступає? Війна на вулиці. Я розумію, що в мирний час це треба і відзначити, і подарувати, і так далі. Найкращий подарунок для громади – це буде допомога Збройним силам України. На нагрудні знаки і вірчі грамоти Та до ні, них нагрудні 658 знаки. Ви кажете, навіщо ви тисяч. канцтовари? От під Це час не війни- канцтовари, це Ну, як іміджева це зошити? продукція. Що Ну, це не- зошит це ж. З логотипом міста Ладно, ну, Полтави. З логотипом міста Полтави. В Полтаві є герб міста, логотип. Насправді мене Влад виправляє, оскільки ми двоє з Полтави. Тут полтавська мафія орудує в супермаркеті Бортка на касі, і у нас тут у вулику. Тому він мене поправляє, що секретар Полтавської міської ради, виконувач обов'язків міського голови Полтави, Ямщикова Катерина Леонідівна. Можливо, це відео старе, бо там Карпов Андрій, він же Андрій Полтава, який був в колаборації з ОПЗЖ в міській раді, і тому він став секретарем свого часу, каже, що його турнули. Менше з тим, ну, які значки, які грамоти, про що ви говорите? З логотипом міста Полтава. Тобто у міста є герб, хороший, красивий, неповторний герб, а не логотип.
І зараз в пакет нема що покласти. Звикла тітка, що Мамай клав туди гречку, цукор і згущенку. Тому що він, в принципі, один з агробізнесменів області і в такий спосіб підкуповував виборців. Ці часи минули. Можна нічого не класти в пакет. І пакет можна не мати в руках. В принципі, це для кого? Яких офіційних делегацій? Хто приїжджає? Шведи? Ну, мені просто цікаво. Це, ну, тут, щоб там не було, але, знаєш, це просто, це дуже нагадує, ну, це не лякані люди, у нас таких багато. Ну, скажімо, місто Першотравенськ на Дніпропетровщині відмовилися перейменовувати, так само, як і ще пару міст на Дніпропетровщині, які пов'язані там або з більшовиками, або з Російською імперією. Свого часу Комсомольськ Полтавської області, це біля Кременчука, намагалися зашифрувати Комсомольськ, як там щось. Нічого, грішні плавні, нормально. Все гаразд. Уже багато років всі звикли, і це нормально. Як з Пушкіним боролися, слава Богу, в Полтаві немає вже вулиці Пушкіна. Це теж у нас з минулого тижня тягнеться, оскільки я давно не був в рідному місті, то я багато змін не знаю. Але вони того варті, і треба з цим прощатися, викорінювати, не знаю, просто нещадно. Тому що, ти знаєш, Назар, я подивився X-фактори чи що там, ну, тобто записи такі архівні, те, що виходило на СТБ, і це жах, це шлак, це деградація була, тобто це було сприяння деградації телеаудиторії, тому що в журі сиділи москалі і, в принципі, культивувався такий образ такого недолугого українця. Як цього звати? Фріка з X-фактора. Цей Сосєдов чи щось таке? Ні, та Сосєдов це... Ні? Так, він там був в журі, там був Ігор Кондратюк, між іншим, поруч з Сосєдовим, там Йолка була, Мітьолка, ну, тобто, там і Йолка була, да. Як же його... X-Factor? Так, ну... Ой, я щось не пам'ятаю вже, якщо чесно, хто там був. Ну, одним словом... Якийсь хер сидів там, здається. Ні, там це не в журі, учасники, що от вони, їм було весело, вони... І так, і сяк, і, в принципі, це була деградація телеаудиторії. Ну, деградували до того рівня, який, в принципі, заслужили. І це зараз виглядає дикунством, як таке могло взагалі бути. Да, Серега там сидів в інтерв'ю. Мацевко, точно, хакер, дякую. Я люблю наших глядачів, що розуміють з напівслова. Мацевко, якого нещодавно впіймали, і він ухилянт, такий, причому такий затятий ухилянт. Якщо ти забув, хто такий Мацевко... Да, я такого навіть не знав. Я пару секунд зараз, Влад, пару секунд, можна фотографію, просто фотографію Мацевка показати. От, загугли, Мацевко. Давай. І фотографію, зображення. Мені потрібно. Зараз побачиш. І це людина, в принципі, його піймали як ухилянта, він там щось підробляв документи. І ти знаєш, в мене тут немає такого зовсім негативного ставлення до того, що він ухилянт, це ж його особиста справа. Він же за це відповідатиме, тому що він дорослий чоловік. Але як його тиражували, і от Мох дуже любить всяких фріків, оцей от Мацевко, пам'ятаєш? Ні. Слава Богу, ти не був аудиторією. Ей, ні, Смереко, розкажи мені, Смереко. Він отак от співав, в принципі, розумієш? Ну, тобто, людина, я розумію, що там має право на індивідуальність, зачістка, голос, сценічний образ – це фрік. Оце просто фрік. І його так тиражували, так от захоплювалися, і отак от виносили на гора таку, знаєш, фальш-зірку. Хто тепер Мацевко, де він виступає, я не знаю. У нього навіть є альбом «Пляцки». От стала відома доля затриманого співака Андрія Мацевка.
Нам повідомляють різні видання. В Івано-Франківську 37-річного Андрія Мацевка, якого тиждень тому затримали. Поліцейські допитали, після чого відпустили. Речниця патрульної поліції Івано-Франківської області Христина Миригліт розповіла, що після затримання на вулиці Івано-Франківської чоловіка доправили у райвідділ поліції та передали поліцейським для з'ясування усіх обставин. Так, співака Андрія Мацевка патрульні затримали 8 січня в Франківську. Він підозріло поводився, навіть спробував втекти. Він був учасником першого та другого сезонів талант-шоу «Ікс-Фактор» та третього сезону «Україна має талант». У квітні 2021 року Мацевка затримали в Києві, коли він нібито намагався потрапити в метро за підробленим пенсійним посвідченням. І ось це впарювали в масовому порядку. І от ти розумієш, що це все треба викреслювати з життя, тому що воно не варте уваги, як і оця от діяльність цієї жінки в Полтавській міській раді, яка хоче щось покласти в пакет. Вибачте за ліричний відступ. Далі я хотів би, оскільки ми перейдемо до дронів, не биті, не пофарбовані, готові до експлуатації. Наші військові, вони це з вихідних інформація, показують збиті шахеди і не лише збиті. Тобто це засобами РЕП. Так. Не биті, не пофарбовані, готові до експлуатації. Тобто ось те, що потрапляє до рук наших військових. А у російському Ярославлі, це вже твоя новина, та дрон атакував один з найбільших нафтопереробних заводів. Туди долетіло про якісь там наслідки такі широкомасштабні, невідомо. Але факт в тому, що це за 700 кілометрів від українського кордону, відстань така далеченька, і це в цю область Ярославльську прилетіло вперше, кажуть. От. В чому особливість. І не востаннє. І не востаннє, це треба розуміти. Так. Звичайно, що ми бачимо тенденцію на на ураження нафтобаз, нафтозаводів Російської Федерації. Так званої Російської Федерації. Так званої Російської Федерації. Це важливо. І я тут пригадую княгиню Ольгу. Як би до неї не ставилися, і там до князювання Володимира і Ольги і так далі. Пам'ятаєш цю історію, як вона попросила привезти голубів? І потім вона запустила тих голубів з гнітом для того, щоб вони спалили ворожі міста, тобто відпустила, вони полетіли додому. І так само вона, скажімо так, покарала послів, просто закопали заживо їх прямо в човні, якщо б ви там цікавилися історією. Я не знаю, наскільки це правдиві історії, тому що різне можна придумати, але вона жорстко поводилася з тими, хто приходив з війною на територію України. Так що тут Ярославлі, ця вся їхня європейська частина так званої Російської Федерації, Чорнозем'я і не Чорнозем'я, вони будуть потерпати від атаки наших дронів. Руки у нас довгі. Цитую Остапа Бендера. І нагадую тепер, поки ми йдемо по новинах, це новини вихідних днів, насправді, ми так само збираємо і на вихідних, якщо ви думаєте, що ми нічого не робимо, то ми робимо. І так само агітуємо вас донейтити ставити гроші на гільзу з підписом Залужного. Збираємо 500 000 гривень, не так то й багато. І ставте по 100 гривень, тоді рандомно будемо визначати переможця. На другій позиції другий переможець дістане ось цю гільзу. Бачите, призовий фонд став більшим. Так що не соромтеся, не цурайтеся, тому що наша підтримка Збройних сил України – це основний наш обов'язок. Потім не забувайте, що перед вами сидять не дуже голодні, але працьовиті журналісти. У ранковому етері Катерина Супрун, Саша Чиж, Настя Кримова вдень, іноді там трапляється Назар, як привид батька Гамлета, ну і ввечері Назар готує, верстається фактично вечірній етер. От перед вами прекрасний Назар і я, Роман Скрипін, за залишковим принципом. Але теж не забувайте підтримувати наш проєкт, підписуватися, ставити вподобайки і дзвіночки, тому що це от безкоштовна історія. Заходьте і поширюйте наш етер серед своїх знайомих.
в соцмережах, пабліках і так далі. Що, тут ще є смішне відео, яке я притяг в дзьобику. Чергову ракетну атаку Угу. на Вашингтон зірвали ДПСники так званої Російської Федерації. Щось пішло не так. Вони тягають цю ракету на Вашингтон, ну і, власне, не всі. Все. Так було зірвано атаку на Вашингтон. Да. І ще з Да. колекції, а що там у них? Це якась дичина. От просто дичина, картинка. Це скульптура зі снігу. Добре, що вона зі снігу, бо вона розтане. Але у них Z головного мозку, воно присутнє. Дивимося. Це для дітей. Це для дітей. Діти після цього або помирають, або йдуть сивими в дитячий садочок в тому самому Ярославлі, куди може прилетіти дрон, тому що ви його замовляли, і дрон вже вилетів, виходьте без дзвіночка. Ну і перед тим, як ще ми перейдемо про майбутнє наземних дронів на полі бою, і там буде Женя Гнаток, наш персональний коучер по дронах, в мразі взяли в полон. Дивимося, як це відбувалося. Первый поднял ебало нахуй! Выше, блядь! С какого хуя здесь, блядь? Ебало опустил нахуй! Второй, блядь, поднял нахуй ебало, блядь! Всех нахуй! Ебало выше поднял, блядь! Откуда, блядь? Пидор нахуй! Ты башку, блядь! Третий, блядь! Опустил ебало, блядь! Так, лексику Такий збережено. інтелігент там засів в окопах, в очечах. Де не взяли такого? Ну, слухай, там багато всього, що відбувається на фронті. В середу ти говориш, що з нами буде Євген Дикий, так? Да. Ну, запланували. частіше Ну, я сенсу вже немає, і пішов можна там давати поговорити. оцінку по ситуації на фронті. Там на Куп'янському напрямку гаряче. Авдіївку вони намагаються взяти в будь-який спосіб і знову-таки підсилюють атаки, але нашим своє робити. І тут у нас в чаті просто дуже, дуже сильне кипіння стосовно Залужного. Про звільнення Залужного, то може бути фейк Тому від що Росії. Борислав Береза, Борислав Береза, він... Труха, здається, щось там написали, типу, з посиланням, Береза пише там з посиланням на два своїх джерела. На Спочатку які він на два одне, джерела? як народний депутат Європейської солідарності Ар'єв теж якось посилався, потім швиденько це все спростовував, каже, інше джерело вже, чи інші джерела не підтвердили ту інформацію. Це було буквально минулого року. Тепер Борислав Береза таку саму прутню пише. Але він пише, що два джерела підтвердило. Ти який молодець, га? Дивись, знаєш журналістські ці всі... Ну, Влад, можна показати це, в Стандарти. принципі, цей скріншот, який ти кинув в нашу робочу групу. Офіс президента все ще хоче Це їсти камшот, своє а не лайно. Мої джерела з Офісу президента повідомили, що Залужного звільнено з посади головкома. Я дуже хочу, щоб інформацію не підтвердили. Але вже друге джерело, пише Борислав Береза. Знаєш, в мене тут є такий персонаж, який настирливо домагається, щоб його покарали по законах, який пише мені в Директ, в Viber, в повідомлення прямо на Фейсбуці, в месенджер. Звати його Сергій. Я прізвище не буду оприлюднювати. І він мене дістає, що я привів до влади Зеленського. От він мене прямо звинувачує, матюкається, я з ним дуже вічливо спілкуюся. Каже, що я мразота. Потім пише, що в мене плачевна репутація, і він пригадав мені, знаєш, оцей
Ну, коли чіплялися там на аватарку, похуй було написано, це Ростік придумав, тому що тоді вже задрали оці всі такі навіжені люди, яких треба карати, тому що вони щось плутають реальність і свої якісь фантазії. Так що, Сергію, вам буде величезний привіт. Я готуюся до зустрічі з вами. Як ви знаєте, я знаю прекрасно ваше місце проживання, персональні дані, паспортні дані, ваш податковий номер, чим ви займаєтеся, де займаєтеся, і скріни не горять. Так що всі ваші погрози будуть передані в поліцію і оформлені як позов. Вам треба готуватися і шукати, очевидно, адвоката. Так от, оце все мене просто дістає, от подібні Борислави Берези, які не вилазять з цих медіа, які належать сам знаєш кому, не будемо говорити це прізвище вголос. От, так що... Знаєш, за творчістю Борислава Берези, відтоді, як він припинив бути народним депутатом, він ж був народним депутатом, здається, так? Був. Колись. Так. Був. От. І після того я більш не стежу, не цікаво і взагалі не знаю, що з ним там відбувається. Останнє, що я пам'ятаю, то він щось під Вілюр там ходив, ще коли Вілюр був, там щось теж фоткався. Ну, таке було, це я щось таке пригадую. Далі його творча доля, як склалася, абсолютно, походу, ніяк. Так що все. Борислав Береза, блогер недороблений просто. Я не знаю, я не буду так стверджувати, просто дешевий гайп. Пише Роман Цимбалюк, журналіст. У нас новый главнокомандующий. Президент Украины назначил вместо Валерия Залужного Кирилла Буданова. Це Роман Цимбалюк на своєму телеграм-каналі написав. Так що ми будемо стежити, ясна річ, там нічого не лишається, але ті, хто мене звинувачує в тому, що я когось привів до влади, я нікого не приводив до влади, слава Богу. Мало того, якби вам було цікаво, я не голосував ні за Порошенка, ні за Зеленського. Я зіпсував бюлетень. Чи я маю непомірний пієтет до Зеленського? Не маю. І я вважаю, що влада має діяти за законом. І, очевидно, я не в порожнечу звертався, тому що новину, яку принесли вихідні, це про Олександра Лієва. Підозрюваних у справі про розкрадання 1,5 мільярда гривень на снарядах просять арештувати, розповіла речниця Офісу Генпрокурора Надія Максимець, але з можливістю внесення застави у сумі еквівалентні розміру завданих збитків, а саме по 268 мільйонів 96 гривень для кожного. Клопотання щодо 4 підозрюваних прокуратура вже скерувала на розгляд до ВАКС. Серед фігурантів колишній очільник департаменту Міноборони Олександр Лієв. Йому обирають запобіжний захід. Я так розумію, його відправили під варту. Поки що невідомо. Було тільки що відомо, що йому обирали запобіжний захід. У мене просто питання, скільки можна було звертати увагу на персону Олександра Лієва. В нього дуже цікава і непроста біографія. Він тривалий час був міністром туризму Автономної Республіки Крим. Здається, так. Так, це не здається, це так і є. Ми це показували в етері, я вже не буду повторюватися. Під час окупації півострова він на камеру вийшов поспілкуватися з цими божевільними навіженими бабками і казав, що тут мирні люди, які хочуть мирно жити, і взагалі їх не треба демонізувати. Потім Олександр Лієв, він очолює якусь там асоціацію чи федерацію туризму України. В нього є помічники, і помічниця зокрема. Тому що коли Олександр Лієв став заступником Зураба Аласані на суспільному телерадіомовленні, то було переоформлено права власності на фонд сприяння створенню суспільного телерадіомовлення в Україні. Там співзасновниками була Гельсінська спілка і Національна спілка журналістів України. Потім помінялися співзасновники. Директрисою стала його помічниця Лієва з цієї асоціації. На фонд було виділено 10 мільйонів євро. Частину коштів було, очевидно, освоєно на виробництво без угоди з Національною телерадіокомпанією України. Вона ж Національна суспільна телерадіокомпанія України. І потім донори взялися за голову. Куди ж поділися 10 мільйонів, тому що нічого не було зроблено. Зараз цей фонд ліквідовано. Як тільки запахло смаженим, одразу почався процес
його ліквідації. Директорка цього фонду і підлегла Лієва по цій асоціації туристичній, і вона далі в неї повернулася. Сказала, що у нас немає ніяких угод з Національною телекомпанією України. Ну такі фокуси, знаєш, от просто реально. І ми нікому не маємо звітувати, вона сказала. Ніяких звітів не буде. І все. Грошей немає, Лієв звільнився. Потім і Аласадня звільнився через певні скандали. Донори вирішили це не виносити назовні. Ось так розкрадалися гроші, якщо так можна сказати. Я лише припускаю, що вони розкрадалися в Національній суспільній телерадіокомпанії України, НСТУ. Потім Лієв опинився дивом. Людина, яка була в уряді під час окупації Криму, опинилася на оцій хлібній посаді в Міністерстві оборони. І як тільки запахло смаженим, Лієв звільняється. Ясна річ, що спетлять уже з України не так легко, як колись. Кордони все ж таки більш-менш під замком. І ось Лієва прийшли взяти, так би мовити, з нього свідчення і запросити до слідчих дій. Слава Богу, якщо це матиме своє продовження, тому що це ниточка, за яку треба тягнути, і тоді стане більш відоме те, що лишалося потаємним. Бо ми збираємо поки гроші, дехто їх просто краде. І це відбувається з бюджетних потоків. Мені це дуже не подобається, мене це демотивує. І такі, як Сашенька Лієв, між іншим, друг Саші Педана був певний час, то от, власне, настав час відповідати. Я з ним особисто знайомий, він був у мене на програмі «Підйом», але це ніяк не міняє його сутності, тому що мене це дуже сильно дивувало. Або це якийсь дах десь, не знаю, там в уряді, у президента і так далі, але треба зауважити, що він працював при різних президентах і уникав відповідальності, і ось нарешті до нього прийшли з питаннями. Дай Боже, щоб питання дістали відповідь, а ті, хто розкрадав бюджетні кошти, були покарані, тому що це наші кошти. І це Рома, наша оборона. Все, я завершив. Весь Фейсбук уже в цих чутках, поки що це Та. чутки, але нам потрібна Ну, я якась дивлюсь на офіційна стрічки новин. інформація. Я дивлюсь на стрічки новин, ніде нічого не бачу. Я все ж таки орієнтуюся на стрічки новин. Немає. На Укрінформі Я буду немає. орієнтуватися. Давай так. Давай ми будемо чесні перед собою, для того, щоб ми тут не виступали агітаторами і пропагандистами, бо нам не платять бюджетних коштів. Ми працюємо відповідно до нашого сумління, і бути справжнім важливо, і прислухатися до глядачів, спілкуватися з глядачами. Ми керуємося фактами. Чи має право президент України звільнити головнокомандувача? Має право його звільнити. Має право призначити когось іншого. Це компетенція президента. З чим це пов'язано? Я не буду гайбувати на цій темі. Чи в мене є там якась симпатія до нашого головнокомандувача Залужного? Ну, напевно, є. Інакше б у нас не було цієї гільзи з підписом Залужного. Бачите, який раритет. Якщо раптом його звільнили, то це взагалі раритет раритетів, і нам треба якомога швидше зібрати 500 000 на ЗСУ. На другій позиції буде ця гільза. Не забувайте так само ставити нам гроші, тому що ми працюємо для вас. Підписка на канал, вподобайка, дзвіночок. Ну а далі давайте вже керуй процесом. Да, Євген Гнаток точно нас дивиться зараз, так що підключайся, хлопче, бігом. А я бо бачив ми його з котом на оголошуємо руках. тему про нас. З котом на руках. Да, є таке. Він каже, Верцький, в нього кіт тікає. Зараз ми дізнаємося, як Так його що звати, і у нас розділ «Майбутнє наземних Наступна дронів на тема. полі бою». Ну да, десь через років так 100 буде десь приблизно так виглядання, як у цих фільмах. Поки що такого і приблизно немає. Чекаємо на О, Женя, привіт. Євген Гнаток, розробник наземних дронів. Ми тебе не чуємо, на жаль. А ну давай перевіримо ще звучок. А зараз? А зараз чуємо. А як кота звати? О, супер. Йо. Як ваші справи? Наші справи добре, як кота звати? Я, чесно кажучи, навіть не знаю. То не мій кіт.
Це, Ну, я Назар, просто не окей. сам дивився, відповідь. Назар, рули, давай. Добренько. Чого ж ми тебе позвали? Тому що минулий тиждень, точніше, минула п'ятниця, ну я цей відос побачив вже, власне, ось він. Ще в тебе на сторінці, думаю, але думаю, хто ж це там такий автор? Ти ж не писав прямо, що це ти до цього причетний. Я вирішив її не палитися, так би мовити. Виявилося, що ти до цього причетний, бо ми бачимо ось таку черепаху. Там саундтрек був дуже прикольний під цього, як воно повзе і до своєї цілі їде. 4 кілометри, да? Проїхав цей дрон. А що це було? Розкажи те, що ти можеш розказати, тому що потім уже в п'ятницю минулу, то це вже наробило багато галасу, багато хто про це писав. Майже всі телеграм-канали, там профільні, непрофільні, Defense Express писало, а що ж це там таке воно, що за вибухівка була. Але мало хто звернув, а що ж це за пристрій такий був, що це за дрон був. А ось Так, автор Юджин. перед вами. Юджин, скажи правду, ми з виконання тобою цього. переписувалися, ми це з Назаром показували, ми не знали, що то твоїх рук справа за великим рахунком. Потім ми з Женькою переписувалися, він каже, ну бачу, я кажу, це що ти? Він каже, ну так. Ну, типа, моїх рук діло. І це, в принципі, така прикольна штука. Так, тепер нам деталі важливі. Бо там Сірко, реально, він як пес такий, знаєш, підповзає, знаєш, так, подивився, ага. Ну не Сірко. Ну, не Сірко, добре, Женя зараз розкаже. Такий подивився, типу, ага, москалі. Типу, ну піду, значить, в інший бік такий. Тик-тик. Йому, типу, хвоста не вистачало, щоб він, знаєш, так, як у нас Бела тут пересувається по території. Так, ситуація дійсно прикольна. Хлопці зі 157 батальйону дуже добре відпрацювали. Операція, я б сказав, навіть була унікальною, тому що в майбутньому, я впевнений, саме це відео стане в історію війни дронів. Чому? Тому що дуже багато нюансів. Ми бачимо просто враження цілі, але для такого результату була проведена колосальна робота військовослужбовцями, які саме керували цим дроном і багатьма іншими. Тобто він йшов один, так, але в повітрі знаходилося ще півдесятка дронів, це FPV-дрони, які давили вогневі позиції ворога, прикриваючи сам дрон. Це і дрон, який вів по своїй камері, так, цей. І плюс ще декілька дронів вже з окремим своїм призначенням. Тому, в принципі, хлопці відпрацювали дуже добре, дуже круто, чесно кажучи, висловлюю велику подяку командиру батальйону Ярому, позивний, і хлопцям загалом. Тобто ми бачимо, що він доїхав на 4 кілометри. Насправді дальність була набагато більше. На 4 кілометри він доїхав вглиб ворога, так, вглиб лінії оборони. Не кажучи про те місце, звідки цей дрон запускався. Тобто дальність була трішки більша. І досягнення подібної дальності і успішне проведення операції, в принципі, це доволі круто. Тобто, ну, я, чесно кажучи, в захваті. Це не Сірко, це тарган з гарною вантажопідйомністю. Вибухівка саме спеціальна під подібні цілі, під мости, під зльотно-посадкові смуги і так далі, КЗ-4. Тобто, в принципі, операція була просто унікальною. І, до речі, зараз готується, я вам анонсів такий невеличкий дам, по всій лінії фронту готуються деякі подібні акції за участю наземних дронів. Тому скоро буде круто. Називається операція «Жди міняк», москаль, ти некрасивий. Так. Слухай, про таргана я чую вперше, бо я знав, що до цього в тебе був Сірко і Мангал. З Сірка ти починав, потім далі модифікував, потім Мангал, він такий меншу вагу може нести. А що за тарган? Розкажи про ці характеристики, якщо що можна розказати. Дивіться, дрон Тарган, насправді це проєкт іншої людини, просто ми співпрацюємо з ним в даній ситуації. З приводу моїх рук,
те, що я приложив до цієї операції, це в основному консультування військових з приводу нюансів цього дрону, звів з потрібною людиною, щоб отримати цей дрон. Тобто моя, по суті, така посередственна. Так, в мене є дрони Сірко, дрони Мангал, Інтелігент і так далі. От, якщо казати про Тарган, то це розробка іншої людини. Моя ж задача виключно в тому, щоб ці дрони йшли на фронт. Тобто, і в принципі, я думаю, я так трішки з цією ситуацією справляюся. От, тобто немає значення, в принципі, як його назовуть. Головне, що він робить свою справу. Хтось придумує з назви, знаєш, Тарган. Так, і чесно кажучи, коли я побачив це відео, я був в захваті. От, і спочатку, до речі, я бачив першу частину відео. От, і знаю, що в цій бригаді знаходяться і дрони мого виробництва, думав, що це саме він. От, але потім побачив повне відео і дуже, ну, знаєте, головне, що ціль вражена, так? Тобто, ну, на все інше пофігу, немає значення. Головне, що логістичний маршрут зламаний, танки по ньому тепер проходити не можуть, машини на великій швидкості теж вже не можуть. Тобто, якщо ми бачимо, що на відео мост вистояв, воно так тільки здається. Тому що КЗ-4 повністю обвалив його нижню частину, полотно, от, не кажучи вже про отвори в тому полотні, ну і ще боковушка відвалилась. Тобто, в принципі, міст уражено, от, і завдання виконано. От, тобто, ну, логістичний маршрут в даному випадку повністю вже цей. От, така ситуація. Ну, гарна ситуація, що там казати. Слухай, а загалом ти ж виробляєш дрони з якого? З 22-го року, правильно я так розумієш? Наскільки я пам'ятаю. З початку 23-го, зима. Тобто це, Ага. ну точніше, як тільки почав, то це грудень 22-го, січень 23-го. Але перша установка, яка поїхала на фронт, це був саме лютий 23-го. Тобто майже рік. Угу. Слухай, ти кажеш, це була комбінація. Це прямо, ну, таке, що я собі в голові десь теж фантазував, коли можна застосовувати ці два поєднання FPV і наземні дрони, це вже відбувається. Ну, на землі це зрозуміло. Надводні дрони тут ні до чого. А скажи, будь ласка, в чому от... Чи можна порівнювати це взагалі наземні дрони і повітряні дрони? В чому їх там перевагу, чи можна їх взагалі порівнювати? В чому перевага наземних дронів? Тому що вже багато є протидія, вона, ну, на кожну дію є протидія, зрозуміло. От, в чому перевага наземних дронів, так поясни. Я вам скажу, кожен дрон по-своєму унікальний, кожен створюється під свої окремі задачі і використовується також. Але якщо ми візьмемо відмінності цих дронів, то, по-перше, ні один дрон з повітряних не змог би, як мінімум, так, те, що ми бачимо на відео, взяти 63-кілограмову міну, по суті, заряд, так, і донести до того мосту. Навіть якщо б донес, поклав би зверху, і воно б спрацювало б як щит, тобто не підірвало мост як треба. В даному випадку наземний дрон бере великий вантаж на себе, добре справляється зі складками місцевості, з різними типами ґрунта, тим паче, що дрон пройшов ще й по річці. На відео цього нема, але така ситуація є. От. Тому, в принципі, ну, по-перше, це вантажопідйомність. От. Наступне, це саме дія РЕП на цей дрон. Так, якщо ми візьмемо повітряний дрон, він йде по відкритому радіогоризонту. Тому, в принципі, системи РЕП в даному випадку працюють на свій максимум. Так? Тобто вони глушать дрон, якщо працюють так в потрібному діапазоні. Якщо ми скажемо вже про наземний дрон, він йде по землі, і ці складки місцевості, вони допомагають йому, так, скажімо так, вони просто, ну, це відбувається також з нашим сигналом керування, так, тобто складки місцевості заважають нам пройти далі, от, вони так ускладнюють прохід нашому сигналу, і точно також діє РЕП, от, тобто ускладнює прохід сигналу до дрону, шумів. От, тому в даному випадку, що НАТО заважає, що, в принципі, так,
Тобто ми ограничені в дальності. От, в порівнянні з повітряним дроном. Дуже ограничені, але більш-менш захищені. От. Ну і, звісно, наземний дрон. Ага, з дальністю. Так. Не падають. Ну, в московитів щось таке приблизно є. Ми бачимо це змагання постійне. Ну, зрозуміло, що в FPV-дронах ми почали першими, так? Але нічні дрони вже московити почали перші робити, там з тепловізійними камерами. Зараз я бачу, що Стерненко збирає на нічні дрони, бачу фонд «Повернись живих», фонд «Повернись живим» теж буде робити подібний проєкт на 3000 дронів, Стерненка, здається, 2000. Це те, що буде полювати в ніч на наших ворогів. А як ти взагалі бачиш цей розвиток їх всіх дронів? Куди зараз, в якій ми, можливо, точці? Тому що ще коли ми з тобою в Верховині бачились, для мене це щось таке було, знаєш, вау, це є в Україні, є люди, які це роблять, але це було настільки не масово, і навіть тих відосів не бачив. А тут почали з'являтися там уже, як уже там якийсь кулемет ставлять, якусь стрілецьку зброю, воно вже їздить і нищить. Ми бачимо твій приклад уже, як за допомогою твоїх дронів, ну, це ось, наприклад, такі відео, це перше відео із застосуванням уже зі стрілецькою зброєю безпілотного дрона наземного, як нам показали. Більше я подібних відео не бачу, тільки, ну, як і ти ось слідкуєш за сферою так само, правильно, і дивишся, куди воно розвивається. Словом, куди воно це все розвивається? Де зараз тут участь держави, роль держави, до речі, тут, як ти бачиш? Так, от саме відео з кулеметом це поки що не моє відео, хоча дуже сподіваюся, що все вийде. Поки що. Так, поки що. Ми йдемо в даному випадку 7-мильними шагами, от, але в основному саме за рахунок добродіїв. Тобто це донати, особистий кошт якийсь і тому подібне. Так? Тобто прямої зараз участі держави в даній ситуації ніякої немає. Ну, я не бачу, наприклад. Тобто, ну, дрони так, йдуть зараз, наприклад, дрони Мангал, так, на озброєння і так далі, на офіційно, так, тобто кодифікування проходять. Так, але саме в підтримці виробників я поки що не бачу, ну, ніякої допомоги, в принципі, окрім всіляких рамок. Так, тобто, наприклад, звичайна людина, як здавалось би так, могла б зараз почати виробництво дронів, але, на жаль, це не так просто. Наприклад, я фізична особа, я це можу робити, просто в даному випадку я більш вільна людина. От, я не дивлюсь на ті рамки, я просто знаю, що воно потрібно зараз хлопцям, і я просто беру і роблю через усі ризики. От, тому, до речі, зараз я заблокований на новій пошті із-за перевищення ліміту отримання та відправлення посилок. Тому от тут такі от ситуації бюрократичні. От, тобто, в даному випадку, якщо не допомагаєте, хоч не заважайте. От. Така ситуація. Ну, а в майбутньому, я вам скажу, дуже хотілося б бачити хоч щось подібне, що в даному випадку є в рашистів. Чому? Тому що я кажу зараз саме про дистанційно керовані танки. Так? Тобто Уран-9, Уран-6 і подібне. От, я дуже сподіваюся, що ми дуже скоро до цього дійдемо. Це вже проєкт, який не буде коштувати 40 тисяч гривень, але поява такої техніки на фронті замінить, в принципі, дуже багато хлопців. І навіть окрім так, якоїсь зброї, це буде дуже сильний моральний ефект. Я вам скажу, якби така ситуація виїхала переді мною, і я не знаю, що з нею робити, ну, якщо ми беремо із зору звичайного піхотинця, то це просто. Тому це майбутнє, в принципі. Така ситуація. І воно вже тут настало фактично. Я не знаю, просто я не так багато війною цікавлюся, я не знаю, яке там було застосування, тому що це ж не нові якісь там розробки. В світі таке вже існує, і, можливо, там років 5-10 тому вже це показували ці всякі, те, що ми зараз бачимо на полі бою, але це точно буде не масштабуватися, тому що і я,
розмовляв з деякими людьми, які люди там в західних країнах, то вони взагалі в шоці від того, що тут відбувається, як це все застосовується, тому що ну, блін, вони цього ніколи не робили. І вони бачать, наскільки це все ефективно, і ну от словом. Ти написав тут, бачив в Фейсбуці якогось дня, що, скажу чесно, виробництво стало. Євген Гнаток у себе в Фейсбуці, можна на Інстаграмі знайти. Я тут просто що. Ну, ти ж працюєш на донейтах, в тебе немає ніяких спонсорів, нікого такого, якщо я так розумію. В бізнес в тебе ніхто не вкладається, держава теж. Тож ти працюєш на донейтах, і я тут в чат закинув реквізити, як можна, ось ще раз сам закину, і ще раз закину, щоб ви бачили ці реквізити і змогли підтримати виробництво дронів. Слухай, а що стало причиною, що в тебе застопорилось це все? Ну, по-перше, це саме відсутність, точніше, ісчерпання і своїх коштів, і донатних. Тобто, наприклад, я вам скажу так, з грудня 2022 року до сьогоднішнього дня, в общій сума донатів була приблизно 20 тисяч гривень. Тобто це не покриває навіть половину собівартості по комплектуючій одного дрону. Тобто, в основному це відсутність фінансової якоїсь підтримки. Тобто модель готова є, є використання на фронті, дуже багато дронів зараз на підрозділах, це півсотні підрозділів, і в кожного не по одній машинці. У деяких там по одній, але так, у деяких по десятку. Тобто, і використання цих дронів йде. Тобто, по суті, ми пройшли таке бойове хрещення цих дронів, і їхня ефективність могла б показати те, що вони дуже потрібні. Але, на жаль, стільки і відео, і інтерв'ю, і розголосу, але, на жаль, поки що ми не звернули потрібним образом на себе увагу. І в плані саме якоїсь допомоги. Тобто державної. Тобто я розумію, що можуть бути якісь там бюрократичні ситуації і так далі. Давайте, будь ласка, ми за тиждень всі бюрократичні норми зробимо, напишемо, що треба, там про себе інформацію надамо, зареєструємося, де треба. Будь ласка, виділяйте з бюджету якусь там частину. Чому? Тому що це прямо йде на оборону держави. Тобто замість тих 100 чи скільки 600 тисяч там на ті зошити, в чому була проблема зараз дати виробнику дронів. Я кажу зараз не тільки про себе, в нас дуже багато хлопців-виробників, яких така ж ситуація. Навіть виробник того ж таргану теж дуже нуждається в допомозі. Тобто майже всі розробники дронів, яких я знаю, усіх проблема з фінансуванням, тому що це наразі поки що волонтерські проєкти. І вони далі не підуть, якщо або з цього не зроблять комерцію, або не допоможе держава. Якщо не буде ні того, ні іншого, рано чи пізно вони закриються. Тому що, наприклад, чому в мене так сталося? Я би міг зараз поставити офігенну ціну на дрон, і підтримувати виробництво, в принципі, якусь рентабельність, щось прорахувати, і ціна була б, чесно кажучи, я знаю цю ціну і не хочу озвучувати. Тому саме такої не відбувається. Тобто дрон безкоштовно, будь ласка, або по собівартості комплектуючих. Але роблячи навіть таке по собівартості комплектуючих, в даному випадку ми просто анулюємо свою дальнішу діяльність. Тобто, тому що підтримки, в принципі, ніякої немає. Тому... А що, Жень, це дуже погані новини, що підтримки з боку держави немає, тому що, знаючи там певний реальний стан речей, якби держава мала бути зацікавлена. І тут мій обов'язок запитати, то може ви мало зробили для того, щоб державу заохотити, підтримувати виробництво цих наземних дронів? Може ви не туди зверталися, не до тих людей зверталися? А якщо зверталися, то чому немає зацікавлення? Це елементарні питання, які виникають. Тому що ось відео, ось їде, ось вибух, клас, ми всі за. І тут у нас Ліїв виникає, який 1,5 мільярда. Це тільки верхівка айсберга за великим рахунком.
І виявляється, гроші є, якщо їх тирять. А чи зверталися до Міноборони, там, не знаю, куди ще можна звертатися, і щоб це було поставлено на потік? Скажу вам чесно, я за цей рік оббігав майже все, що було можливо. Тобто навіть адміністрація президента, Міністерство оборони, командування сухопутки і дуже багато ситуацій. От, всім ізвісним так волонтерам, общественним діячам і так далі. Так далі. От, на жаль, навіть не добравшись, скажімо так, до голови цієї ситуації, мене ще на підході десь вже йди звідси. От, і те, що я зрозумів, в нас в основному допомагають, як то кажуть, тільки своїм. От, тому в даному випадку розраховувати на чиюсь підтримку, от, ну, мається на увазі якихось там телеграм-каналів чи ще щось, особливо не приходиться. Є декілька телеграм-каналів, типу ЧВК Бомж чи спецпідрозділу Омега, які публікували мої збіри, за що я велике дякую, так, тому що вони дійсно допомогли. І, до речі, я вам скажу, останні півроку от, основна частина донатів от, прийшла саме завдяки цим ТГ-каналам. От, але там аудиторія маленька. Я вам скажу, наприклад, такі великі телеграм-канали, як Миколаївський Ваньок, от, чи говорить снайпер, вже рік не можу добитися до них хоча б відповіді. От, тобто пишу на емейл, на телеграми, на боти і так далі, пишу і не можу ніяк добитися. Хоча б відповісти мені, так? Тобто, ну, я не кажу, що от зараз виставляйте, ні. От, і знову ж, в принципі, якщо казати про державу, от, то коли так, точніше в нашому випадку, немає значення, в принципі, ну, особливого значення, от, що, скажімо так, ні, воно значення має. Я маю на увазі, коли продукт готовий, він діє, він ефективний, то чому б не допомогти цьому проєкту, от, так, в державі? Чому саме у нас зараз розробники і волонтери стали, по суті, як попрошайки? Так, ну, і військові частина вже теж. Тому що нема недопомоги, там десь якогось забезпечення чи ще щось. От, тобто ми робимо щось для захисту держави чи ні. Я маю на увазі зараз це питання отуди. От, то есть, ну, я реально, я от скільки разів вже викладував донат, так, на збори, от, щоб донатили люди. От, і я реально вже себе якось не так почуваюся за цього, тому що, ну, думаю, Так, давай це відкидай, неправильно почуваюся, і давай, ми з Назаром тебе підтримуємо, тому що особисто знаємо, і в принципі глядачі наші теж підтримують. Тут є коментарі в чаті, і ми там поставили, ну, зокрема, один з адміністраторів Ukrainian Media Network, підтримайте виробництво Євгена, і там є посилання на банку, куди можна поставити гроші. Євген не жирує, ми його бачили в побуті. Нормальний. Так, закрий вуха, ти не маєш чути. Не маєш чути, чути компліментарної лексики, він просто закрив вуха. От, що він поводиться як абсолютно нормальна людина, яка не прагне там збагатитися на цьому. І, в принципі, це відкриває вуха. От. І це треба цінувати. Єдине, що в мене виникає питання елементарне, як громадянина цієї країни, яку я люблю, щиро люблю, чому таке вибіркове ставлення, коли там хтось збирає по 10 мільйонів, по 100 мільйонів, ставлять собі за мету. І мене от щиро дивує, коли тик-мик, а коли є реальні потреби, то з'ясовується, що там купа якоїсь і паперової роботи, або просто не звертають увагу. Той самий Ніколаївський Ваньок, сьогодні я там бачив на одному телеграм-каналі, 2 мільйони підписників, клас. І якщо хтось думає, що він хопив Бога за бороду, то це так не є. Я не знаю, там, чи звертався ти до Лечени, який співпрацює з Притулою, у них же ж великі фонди. Хто туди донейтить, це питання по звітності, очевидно. Я знаю, що ми збираємо органічну аудиторію, яка, в принципі, допомагає нам збирати гроші на ЗСУ. І це завжди почуття провини, коли до тебе звертаються люди, ти кажеш, ну слухайте, у нас є обмежений бюджет, ми не можемо перекрити всі збори. Ми не можемо одночасно 150 банок створювати, тому що ми от навіть 500 тисяч всі
Ми ще екватора не досягли. Ну, розумієте, ну, це виснажливо для людей, і для нас, і для нашої аудиторії. Так що підтримуйте тих, хто небайдуже ставиться до своєї країни і, незважаючи на перешкоди, ну, от як Євген, ідуть правильним шляхом до перемоги, не запитуючи дозволів, а просто роблячи свою роботу. Тому що нам своє робити. Але це не означає, що тут не має бути сприяння. Тут має бути сприяння. В який спосіб ми можемо посприяти. Це, можливо, Назар, треба поспілкуватися з Катею Супрун, тому що «Повернись живим», вона до цього має відношення, мілітарний. Які шляхи можна віднайти для того, щоб налагодити це виробництво важливої зброї для Збройних сил України, яка, ясна річ, що це не пташки, але показали, як пересувається цей наземний дрон. І це, ну, нам сподобалося з Назаром. Я ще раз кажу, що ми не пов'язували це з тобою або твоїми там спільниками, хто це виробляє. Нам сподобалося, а потім ми з тобою переписувалися і з'ясувалися деталі. Так. Я вибачаюсь, але я вам скажу так, якщо навіть вийде так, що доведеться повністю закривати виробництво, це вже особливого значення не має. Чому? Тому що ці дрони зараз будуть вироблятися на базі бригад. Тобто за цей весь час до мене надсилалися військові, які допомагали мені виробляти і які вчилися виробляти ці дрони. Тобто зараз є окремий круг спеціалістів на базах бригад, в них є свої бюджети в бригадах, які зможуть виробляти тепер ці дрони, не залежачи від мене. Тому, в принципі, частково проблему в даному випадку рішено. Так? Тобто вони тепер не залежать від мене і можуть виробляти і собі, і сусіднім підрозділам стільки, скільки треба. Ну, бо це відкрита архітектура, наскільки я розумію. Та? Тобто от є креслення, береш і робиш. Так само, як і FPV-дрони можуть виробляти. Так. Ясно. Ну, ми тут, знаєш, на тлі того, що ми з тобою, ну, тобто ти розказуєш нам правильні речі, і Назар в цьому зацікавлений, тому що він постійно про тебе згадує, і це не таємниця. Подивіться інтерв'ю з Євгеном на YouTube-каналі Назара, на Скрипін.ua, подивіться, підписатися не забудьте. Тут у нас колотнеча відбувається з Залужним, бо його то звільняють, то не звільняють. Міноборони спростовує. Пишуть, що указ не підписаний про Залужного. І далі колотнеча відбувається. Тут Лачен написав, знаєш що? Ти, напевно, бачив. Інформація достовірна. Так, мені Кумап написало. Ну, типа скріншот з якоїсь переписки. Ну, як завжди у нас. Ну, дивись, тут, якщо помоніторити інтернет-ресурси, ЛБ пише, ну ЛБ це ж Соня Кошкіна, це ще той варіант. ну УП теж пише. УП пише, що ОП розглядає відставку Залужного, але указу ще немає. Джерела. Від джерел до джерел. Потім РБК Україна, заходжу. Нема нічого. Зовсім. Укрінформ, заходжу. Укрінформ шукає власного кореспондента. Це остання новина. Нема. Ні, ну, слухай, ми ж будемо керуватися офіційною інформацією, а не оцими всіми чутками, тому що Залужного вже звільняли. Давай почнемо з цього. Пам'ятаєш ти ці новини. Що там тільки не робилося. Вже і Умєрова звільняють. Але спростовує Міноборони. Бо хто у нас прес-секретар Умєрова, ти знаєш же ж? Майкл? Майкл Щур, він же, Роман Вінтонів. Так. Якби це когось не здивувало. І тому я чекаю офіційної інформації, буду керуватися офіційною інформацією, а не оцим розгоном о 20-й годині 6 хвилин, значить, по телеграм-каналах і так далі. Євген, що тобі сказати? Що ми тобою пишаємося з Назаром, це точно. І наш колектив теж пишається. Тому що ми особисто знайомі, ти приїжджав до нас на пізній вечір. Дай Боже здоров'я, всіляких гараздів і робити те, що маємо робити. Не скавчати, бороти обставини, ну така вже у нас доля.
Іншого у нас варіанту немає. Чим можемо, допоможемо разом з нашими глядачами. Назарчик, в тебе там порядок денний вичерпався чи ні? З Євгеном. Так, порядок денний у нас вичерпався, то ми вже і так цей. Бережи Тут я ще себе, раз кота закинув і банку. тих, кого ти хочеш берегти. От так. Дякую, Допомагайте навзаєм. Євгену. Гарного Так. вечора. Лінк у нас на Монобанку стоїть в чаті. Будь ласка, допомагайте Євгену. І всі, в принципі, кому ви хочете допомагати. Тому що ми теж фондом на ЗСУ допомагаємо тих, кого знаємо. Ми не розкидаємося грошима, всю інформацію перевіряємо. Можливо, частина коштів піде Євгену. Ну, тобто, донейти підуть на інші донейти. Можливо. Там треба буде розібратися, тому що запитів нереально багато. Так само, як нереально багато є пропозицій, що ж поставити на розіграш. Таке враження, що ми дісталися якогось золотого дна, але це неправда. Що ж, гарного вечора і слава Україні, Жень. Так, героям слава, дякую вам велике, гарного вечора. Дякую тобі, Жень. До зустрічі. Ну, далі. Назар. Що, Євген Гнаток, розробник дронів, був з нами на зв'язку. Я ж казав, що він класний чувак, а ви не вірили. Хто не вірив? Можете ще інтерв'ю наше. Хто не вірив, Наше Назар? інтерв'ю можете ще подивитися з Женєю. Ми там і виробництво він своє показує. В принципі, ви зрозумієте, що це за людина з того інтерв'ю. Хоча в мене в цих інтерв'ю хтось мені писав за мій формат, що, типу, ось як ви погано гостя розкриваєте. Шановні, в мене немає цілі і мети розкривати гостя. От так я. Там такого не заявлялось. Це не таке не інтерв'ю, інтерв'ю портретне. У мене таких немає. Ми там розглядаємо якісь конкретні теми, які турбують особисто мене, тому це називається мій формат. І зрозуміло, що це і інших людей може цікавити також. От такий я егоїст. Словом, про Залужного, не знаю, ми не будемо нічого казати більше. Там Міноборони, це ж має подавати міністр оборони це подання, наскільки я розумію, за процедурою законною. То Міністерство оборони написало щось таке, офіційний телеграм, читаю, шановні журналісти, ну це явно не про Борислава Березу, одразу відповідаємо всім. Ні, це неправда. А далі собі додумайте, що завгодно, що цим дописом хотіло сказати Міністерство оборони. Ну, ми чекаємо, так, Назар, Олексій давай Мороз щось сухому пише. залишку. Ми чекаємо на офіційну інформацію. Не буде офіційної інформації. Значить, хтось знову дивіться, встряв значить, ногам в що? сметану, хтось поспішив. Таких поспішантів, хто вражений з радойобулою, ну, цією бацилою чи цим вірусом, ну, їх достатньо. Ми Так. живемо в постійному Джерела ІПСО. української... Що? Кажи. Ну все, я сказав, що ми живемо в ІПСО, воно постійно. І тут, тобто, розумієте, якщо стрибати по таких емоційних гойдалках, ну, от з такими інформаціями, яку перевірити зараз, ну що, алло, Залужний, тебе звільнили? Валера, як ти? Валера. Ну я ж не можу так зробити. Тобто ми чекаємо офіційної інформації. А джерела, хтось щось сказав, кума написала. Слухайте, виходити треба в наш непростий час, який називається Велика війна, з об'єктивної реальності. Якщо хочете, я вам проведу майстер-клас, що таке SWOT-аналіз. SWOT-аналіз – це коли ви креслите аркуш на 2 частини або на 4 частини. Там 2 різних є види SWOT-аналізу. Ви пишете плюси, очікуваний результат, потім засоби, ви пишете всі ризики і ви керуєтеся об'єктивною реальністю. Так працює бізнес і так працює будь-яка людина ефективно. Коли робиться SWOT-аналіз, так, можливо, його треба робити в щоденному режимі, або, можливо, хоча б раз на тиждень. А отак от кидатися, все, Залужний, зараз я скажу. Залужного звільнили! Оце отак нагадую, як працюють українські медіа. У нас натомість є гільза з підписом Залужного. Ставте 100 гривень на баночку, все це піде на ЗСУ, незалежно від того, хто головнокомандувач. І потім рандомно, як тим більше вона набирає в ціні, якщо це буде раптом правдою. Якщо буде неправдою, то нехай. Валера хай працює. Всі мають працювати на перемогу. Оце от головне.
Все решта не має ніякого значення. Всі решта лотів, оці, от, що тут стоять у нас в студії, це все наступні наші кроки. Тому що ми збираємо, потім звітуємо і говоримо, куди ми ці гроші скеровуємо. Скеровуємо в ЗСУ, в різних його, не знаю, там, формуваннях. Це може бути і ТРО, може бути ДФТГ, може бути добровольчі формування, це можуть бути конкретні підрозділи, бригади і так далі. Але це фронт. Фронт треба тримати нашими плечима і руками. Це якось, здається, самозрозумілі речі. І давайте активніше тиснемо на газ, особливо ті, хто живуть за кордоном, у вас більш сталі прибутки, ви не в Україні. Бо тут я читаю «Дзеркало тижня», Назар, і я дивлюсь, що в Україні Зеленський каже 30 мільйонів працюючих, а «Дзеркало тижня» каже, нічого подібного немає, є 15 мільйонів працюючих. Ну, якщо ми рахуємо, давай, пенсіонерів, скільки в нас в Україні, хто це може порахувати з цих 30 мільйонів? Чи скільки нас там є? Я не буду залишилось? рахувати, це не моя функція. Тому Рахувати. Я ще раз кажу, що мобілізація – це не лише взяти, вручити повістку. Мобілізація – це мобілізація ресурсів, економічних в тому числі, людських ресурсів, коли вся країна має працювати на перемогу, долучатися в той чи інший спосіб. Оце є мобілізація. І обрахування ресурсів має бути в цій країні. А не отак от зі стелі взяли якісь числа, цифри і щось придумали. І тим більше це роблять як так звана опозиція, яка гайпує на цьому, Льоша Гончаренко один чого вартий, так і, власне, чинна влада, яка, очевидно, трошки випадає з контекстів і не знає остаточні цифри, а скільки у нас є ресурсів в країні. Або знає і приховує. Ну, тут нам своє робити. У нас іншого виходу немає. Все. Давай далі. Щоб закруглити цю тему з джерелами і так далі, тут знаємо ціну цим джерелам, особливо української правди, це і відобразилося на ситуації, ну, з падінням літака Іл-76 на Росії, да, ми пам'ятаємо це, тому що там джерела їхні не підтверджувались абсолютно, потім вони переробляли заголовок через це, виправляли там тіло новини. Так, речник... У зараз Зеленського новина. офіційно заявили Сергій Никифоров. Так. Сказав, що Залужного ніхто не звільняв. Ось тобі офіційна інформація. Ну так, да. Дуже швидко відреагували, молодці. Що сказати? Є прес-секретар у президента, виявляється. Так. Вау. Тут пишуть, що і Шапталу звільнили. Ще раз. Пишуть, знаєте, на паркані хуй написано, а там дрова лежать. Так що припиніть оце от читати те, що написано на парканах. А якість української журналістики, вона не витримує критики, якби ви хотіли знати. І не один раз стерфляли вже ногами в сметану. Набирайтеся терпіння, закривайте рот, тому що я взагалі дивуюся, як під час війни не застосовано цензуру воєнного часу. О, ага. Куди? Цензура воєнного часу. Так, ми йдемо до інших тем, оскільки ми заявляли. Дякуємо, хто підтримував збір Євгену Гнатку. Ви просто всі молодці. Я вам ще, хто не задонатив, воно тут несеться у нас в чаті, то, будь ласка, задонатьте Жені на виробництво наземних дронів. Ось є вам посилання. Я от так от зроблю, заспамлю весь чат. А в нас поки що наступна тема, і вона називається «В Угорщині та Румунії хочуть українських земель». Що ти хапаєш? Що ти хапаєш? А тут, знаєте, що виявилось? Йдеться про не те, щоб там загальні настрої в країні. Є там особливі люди ультраправого там свого спрямування партії. В Угорщині є такий Ласло Тороцької,
І він, власне, і сказав, що якщо Україна раптом впаде, ми, тобто угорці, чи тобто ці маргінали, вимагатимемо Закарпаття. Таке заявив оцей лідер угорської ультраправої партії. І ось як відгукувався про оцього негідника Тібор Томпай в денному етері нашому. Це голова угорської громади Києва та Київської області, щоб ми просто розуміли рівень цих заяв. По-перше, цей невіглас Тороцької, він маргінал, не має навіть вищої освіти. Попав в парламент, 6% людей проголосували за нього, 7 членів цієї партії називається Мій Газанк або Наша Батьківщина, дійсно є в парламенті Угорщини. Чи міг Путін пообіцяти Орбану? Я не думаю, знаєте чому? Тому що Путін із Орбаном не рахується. Орбан може бути там таким, сидіти десь там за куточку от цим довгим столом і слухати, що йому Путін прикаже або що скаже. Чому я не вірю стосовно Закарпаття? Угорська армія найслабша в Європі. Ніякої сили і нічого собою не являє. Але на відміну від Донбасу, на сьогоднішній день на Закарпатті проживає не більше, ніж 50 тисяч угорців, від загального населення більш ніж 1,5 мільйона людей. Тобто це навіть менше, ніж капля в океані. Дякуючи, до речі, в лавках Орбану, тому що він наслідок його політики 150 тисяч угорців, етнічних угорців, виїхали в Угорщину ще до війни. Це не з війною зв'язано, а тому, що вони, знаючи тільки угорську мову, а Орбан і вся його кліка виступає за те, що угорці в Україні не повинні знати української мови. Вони повинні володіти виключно угорською мовою, як кріпаки у 18 та 19 сторіччі. Не випадково в Угорщині було найсильніше кріпацтво. А стосовно цієї заяви, я хотів би процитувати. Вчора якраз я розмовляв з паном Мартоном Томпош, це керівник фракції «Моментум», це найсильніша опозиційна партія в Угорщині, теж в парламенті. Вони мають більше представників, ніж цей невіглас Тороцької, і вони одностайно підтримують Україну. От що сказав Мартон Томпош, керівник фракції «Моментум». Наша позиція полягає в повній повазі до суверенітету та територіальної цілісності України. А Тороцький – це платна маріонетка, якого Орбан просунув до парламенту Угорщини, щоб через нього рухати свої ультраправі ідеї, які Фідес, партія Орбана, не наважується висловити. Це ганебна заява. І вважаю, і важливо знати, що більшість угорців не підтримує цих нещасних людей. От, тут про Орбана згадали, і ми ще раз згадаємо про Орбана і його шалик з Великою Угорщиною. Зараз ми покажемо, я просто собі нагадав. От такий от Орбан, така от рапуха, значить, угорська, яка ставить нам палки в колеса. Ось ще раз можете подивитися, і шалик з Великою Угорщиною. Ну, і це ж з територіями і Закарпатської, нинішньої Української області, зрозуміло. Це тоді викликало обурення, звичайно, була і реакція нашого МЗС. Назар, я просто не знаю, це таке мильне, і це нема про що говорити. От лідер румунської партії Тарзіу заявив про бажання анексувати 3 області України та всю Молдову. Хто такий Тарзіу? Ну, ще один божевільний. Ну, дивись, ми не будемо справді суверенними, поки не реінтегруємо румунську державу в її природних кордонах. Бессарабія має повернутися додому, Північна Буковина не може бути забута, Південна Бессарабія, Герце, Закарпаття, все, що, бачу, по Закарпаттю вони там сраться будуть. Клаудіо Тарзіу, альянс за союз Румунії якийсь. Це все дуже просто нівелюється тими документами, про які ми згадуємо. Тобто це є заключний Гельсінський акт 76-го року.
Жодна європейська країна вона не оперує такими речима. Такими речима можуть оперувати всі, хто завгодно. Як вам цікаво, ну то поїдьте на Закарпаття. Я от поїду в експедицію на Закарпаття в лютому. От навмисно. Там тиса, яку перетинають наші олімпійці, так би мовити, з Еритреї, і не лише, яких витягають обмороженими, дохлими, дехто живий, відкачують і так далі. Там Румунію видно через тису. Але це не означає автоматично, що з цього берега будуть говорити румунською мовою. Ну, це для розуміння. Хочеш, я тебе на екскурсію повезу туди, на Закарпаття. Це дуже цікаво. І всі ці кордони, які вони креслять, не всі в Чернівцях говорять румунською і розуміють румунську. Там є румуномовна редакція, там і Чернауц, там ора екзакта, ора чинчі мінуті, тобі скажуть по радіо, можливо. Але це меншість, національна меншість. Так само це стосується угорців. Там на Закарпатті намішано дуже багато національностей. Одне село одне говорить румунською, поруч село говорить українською, третє село говорить угорською. І там є компактні місця помешкань. Та? От приїхав Сіярто в Ужгород, це наступна наша тема. І далі ми продовжимо про це. Сіярто в Ужгороді. Чому продовжимо? Тому що там йшлося про те, що в них мріє відновити статус-кво 15-го року. І я погано розумію, що таке статус-кво 15-го року. В принципі, якби я десь ухвалював певні закони, то я б застосовував таку формулу, яка застосовується в усіх європейських країнах. Якщо у вас є на території меншість, не можна забороняти меншості національній реалізовувати свої права як меншості. Українці, скажімо, живуть в Сполучених Штатах. Там немає державних школ з викладанням українською мовою. Українці організовують недільні школи, суботні школи, там додаткові школи, там, де дітей вчать українській мові. Тому в принципі, ліберальна природа європейських країн полягає в тому, що всі мусять знати, тобто це обов'язкова опція, всі мусять знати державну мову. От ви мусите знати державну мову. Без державної мови ви просто себе обмежуєте в реалізації своїх прав. Ви не можете влаштуватися на роботу, ви не можете балотуватися до органів влади, ви багато чого не можете. Ви опиняєтеся в якійсь своїй бульбашці. Такі приклади є. Скажімо, Брайтон-Біч в Америці. Там бульбашка, вони відновили Радянський Союз. Багато в Німеччині російськомовних з колишнього Радянського Союзу, там з Казахстану, там з України хтось приїхав і так далі. Багато хто може і не знати німецької мови, але вони обмежують себе в правах. Вони мають соціалку, так. Але далі, тобто, починається, вони змушені вчити німецьку мову. І німецька держава сприяє вивченню німецької мови, навіть фінансовими дотаціями. І те саме має бути в Україні. Всі мусять знати українську мову. Це мова міжнаціонального спілкування, в тому числі різних етнічних груп в Україні. Це державна мова і мова міжнаціонального спілкування в Україні. Чи можуть угорці вивчати свою мову, мати свої медіа і так далі? Можуть. Чи можуть румуни вивчати свою мову, мати свої медіа, мати свої освітні заклади за додаткові гроші, не з бюджету? Можуть. В принципі, всі національності, вони можуть реалізовувати свої права. Але українську ви мусите знати. А не так, що угорці здобувають освіту за сприяння угорського бюджету на Закарпатті. І мені, чесно, було неприємно в Виноградові, коли я зайшов в магазин, я спілкуюся з продавчиною з того боку прилавку, а вона українською не говорить. І так не має бути. Вона, будь ласка, може знати свою прекрасну угорську, спілкуватися в побуті, де завгодно, навіть з відвідувачами. Відповідно до українського закону про мову. Якщо відвідувач звернеться угорською, вона може відповідати угорською. Але перше слово, яке говориться, воно має говоритися українською. Добрий день. І після того вже може споживач попросити спілкуватися, якщо продавець або обслуга знають цю мову, то далі вони можуть собі продовжити діалог національною мовою цієї меншини, яка компактно проживає на цій території. Оце ж дуже просто.
скажімо, в Виноградові, в інших містах на Закарпатті дуже багато є, скажімо, маркування вулиць. Там пишуть двома мовами – українською і угорською. Вивіски на в'їзді в той самий Берегове, Берексас, там написано і угорською, і мало того, рунами написано. І що, в чому проблема? Чого хоче Сіярто? Поясніть мені. Відновлення чого? Щоб угорці в Україні знали українську? То я за те, щоб українці могли вивчати мови національних меншин за бажання, тому що це сприятиме консолідації нації. Це принаймні пізнати національні меншини, які живуть з тобою в одній державі. Так само, як ти наполегливо там намагався вивчити кримсько-татарську. Та? Ну, хоча б якісь фрази. І це ж нормально. Ну, якісь фрази. Якісь фрази. Так, це нормально. і навіть це таких звичайно. фраз достатньо іноді буває для того, щоб зрозуміти контексти. Так що там Сіярто? Щоб ви розуміли, сірник – це не українське слово, це вже запозичене. Ага. Та не тільки сірник, таких слів у тютюн, нас килим, там у вистачає, нас до речі. туркізмів багато, у нас дуже багато німецьких слів, які прийшли через польську, поляки запозичили у німців. Дах, німецькою так само буде дах. І не тільки дах, багато слів. Так що не мучте нічого і мастіть собі голову як хочете, але поважайте інші національності і не диктуйте свою зверхність. Ще раз, всі в Україні національні меншини мають знати українську мову, яка є державною мовою міжнаціонального спілкування. Як угорець буде спілкуватися з румуном в Україні, які живуть? Я думаю, що лише українською. Так, коротенько пройдемося, що відбувалося в Ужгороді. Не в Києві, а в Ужгороді. От так от вилітав, значить, міністр закордонних справ Угорщини Петро Сіярто. Дуже кіношно, я б так сказав. Дуже так, як техаський рейнджер, він їхав на якусь таку жорстку історію. От, це не єдине фото, там дуже красиві фото, він це все виклав в своїх соцмережах. От, потім з'явилася, та шлях би його цей той, дорога на Ужгород. Ось такі от світлини показувалися, от прилітає він там, все. Молодець. Прилетів, це зрозуміло. Дипломатичні зв'язки ніхто не скасовував, це потрібно. Це робота така ведеться, зрозуміло. І далі з'явилися фотки від Офісу Президента. Точніше, я вже не знаю, як то Єрмака назвати. Ну, подивіться на цю позу просто. Міністр закордонних справ Єрмак і міністр закордонних справ Сіярто. Його заступник Дмитро Кулеба, там от справа десь дуже далеко сарказм. сидить. Ти ж зазначаєш, що це сарказм. Це сарказм, зрозуміло, так. Тому що, як на мене, тут взагалі не мало бути Єрмака. Це дипломатична якби служба, а Зеленський вийшов за свої повноваження конституційні і призначає на такі подібного рівень подібних перемовин Андрія Єрмака. Ми про це постійно згадували, і питання до президента звучало наше, якби ми туди нас акредитували, ми б його поставили. Абсолютно логічне питання, що Єрмак, чому він не ходить за межі своїх повноважень, і чому президент в такому разі, це ж його продовження виходить, його призначення, і він порушує тоді Конституцію. Чи то Єрмак, може, собі сам уже такі повноваження надає, але навряд чи це без президента відбувається, тому що далі був брифінг, жарти тут закінчились. Це історія, це єдине бісить трохи, що от у нас є міністр закордонних справ, а наче його й немає. Є у нас Єрмак. Це ж не перше він там, Єрмак, спілкується з Петром Сіярто. Це не вперше відбувається. А це дипломатична робота. Голова Офісу Президента, просто почитайте той указ, повноваження голови Офісу Президента. Та він взагалі там не мав сидіти. Але тут зрозуміло, чому прикрились тим, що типу він там, можливо, домовлявся за зустріч президента. За зустріч президента може домовитись міністр закордонних справ. Ми дуже багато уваги зараз Єрмаку приділяємо. Дмитро Кулеба. Ми просто дуже багато Єрмаку Я просто уваги. нагадую.
Так от, що вийшло? Давайте вже синхрон цей, тобто пряму мову Дмитра Кулеби покажемо. Там йдеться, що Угорщина та Україна створять спільну комісію, яка за 10 днів представить повний список невирішених питань, що стосується угорських меншин тут в Україні. Врахував перелік питань, які потребують або з точки зору угорської сторони або роз'яснення, або уточнення, або додаткового вирішення на рівні підзаконних актів. І ми домовилися про одну просту річ. Ми попросили угорську сторону надати нам вичерпний перелік запитань, які у неї є до питання захисту прав осіб, які належать до національних меншин. Ми цей перелік отримали, і ми домовилися, що під егідою двох міністерств закордонних справ ми зберемо спеціальну комісію, у якої є одна дуже проста задача. Через 10 днів вона має представити на розгляд урядів обох країн конкретне розуміння, як і що з того переліку запитань, які ми отримали, потребує вирішення або вже врегульовано, для того, щоб ми внесли остаточну ясність. Це вже те, що відбувалось після зустрічі. Єрмак там в центрі, коли що. От знову заакцентую вашу увагу. От. Головний. Бачиш, двоє на одного. Один вже... Сіярто, а на нього і Єрмак, і Кулеба. Ти розумієш? Подвоєння ресурсу. Насправді я не маю пояснення, і ні в кого немає пояснення, окрім президента, який делегував туди Єрмака. Чи Єрмак сам без спросу поїхав. У нас є міністр закордонних справ. І, власне, він має зустрічатися з міністром закордонних справ, яким є Сіярто. Що там робив Єрмак без відповідної, скажімо, наявності там помічника Орбана або президента Угорщини, президентки? Я не знаю. Ще раз, у нас лишається риторичним і незакритим питання. Офіс президента, поясніть нам, хто такий Єрмак. Ми будемо вам дуже вдячні. Давайте напишемо запит від громадської організації Ukrainian Media Network, буквально там завтра. Давайте напишемо запит в Офіс президента. Поясніть нам, які повноваження в Єрмака, яка відповідальність, яка державна посада, чому він має доступ до державної таємниці, чому він бере участь у Раді національної безпеки і оборони, хто ця людина, які в неї повноваження окреслені законами і Конституцією. І все, і ми відчепимося. Ми хочемо пояснення. Якщо ви нам не поясните, ми будемо постійно ставити це питання. Ну і там є тут така, знаєш, от я тут скинув, Назарчик скіпнув цілий ф'ючерсний блок, бо там німецький Rheinmetall побудує, адміністрація Джо Байдена розробляє, НАТО має готуватися, повернуть свою зброю до Британії, можливо, Білий дім розглядає можливість. Ну, тобто це все-таки ф'ючерсні новини. Це буде, як метро на Троєщині. Я не люблю таких новин. Новина – це те, що сталося, а не те, що може статися. І в цьому велика різниця. Так от, ЄС, тут це очікувана в Україні новина, ЄС введе санкції проти Угорщини, якщо вона не підтримує допомогу Україні. Пише Financial Times. Знову-таки, те, що я не люблю. План включає загрозу відмови у фінансовій допомозі з боку інших країн ЄС, ну і, в принципі, там позбавлення права голосу. Але цього не сталося. Тобто санкції, які там розробляються стосовно Будапешта, окей, але давайте нас потішить, якщо вони будуть застосовані, якщо Угорщина буде пручатися і так нахабніти на темі взаємин з Україною. Ми угорцям нічого поганого не зробили. Знову-таки, ласкаво запрошую на Закарпаття, де, якщо ви приїдете на пункт перетину на угорському кордоні, ви будете бачити десятки і сотні людей, які перетинають кордон пішки з угорського боку, спілкуються поміж собою угорською мовою. Ну, такий в них виходить український суржик. Там є українські слова, але в цілому це угорці. Це угорці, які живуть в Україні. На Закарпатті. І ніякої проблеми немає. Інша річ, що я ще раз кажу, що мене вкурвало, коли в Виноградові, там просто в супермаркеті мені не змогли відповісти українською мовою по-людськи. Але наполегливо говорили угорською. А я угорську нем тудом. Не розумію.
Так що почекаємо, як там будуть значить, приборкувати Угорщину. На цьому сьогодні все. Не забувайте ставити гроші на гільзу з підписом Залужного. Офіс президента спростував чутки про те, що Залужного звільнено. Це зробив прес-секретар президента. І це офіційна інформація. На цьому в мене все. І от на другому місці буде ця гільза хендмейд розпис. Так що не прогавте свій момент. 100 гривень на банку гільза Залужного ставте, і ви візьмете участь у розіграші. І не забувайте нас підтримувати. Цей місяць у нас, я дивлюся, плідний. І у нас ще лишається пару днів до завершення січня. Ну, і там звітний період по 5 число, туди увійдуть і от щирики, і там протягом перших днів лютого. Так що не забувайте про нас, ми про вас не забуваємо, в принципі, і працюємо для вас. Назар Задарій верстався, як завжди, а я вже там, оскільки я сьогодні багато іншої роботи за кадром робив. Довелося, як завжди. Так що, Назарчик, дякую тобі. Женю Гнатка вітаємо. Ми з ним реально на вихідних переписувалися. Ну, він, звісно, жучара, він так смішно пише. І це його позитивне мислення, воно прикольне. Там йому погрожують з Росії. Тут, між іншим, я маю прореагувати, бо тут, чуєш, тут знову в мережі у когось починається анальне свербіння. Дивіться, це Ромця Скрипін. Він довго розповідав нам про поганого Порошенка, як любити батьківщину. Якою Україна мусить бути, а коли Україну знадобилося захищати, Ромця Скрипін почав плакатися, що його неправильно призивають. А потім, несподівано, він сплив у Чехії, до якої якось примудрився виїхати в той час, коли чоловіків виїхати з України нереально. Я відвалив за бугор. Ну, правда, це пишуть 23 квітня 23-го року якісь люди. Ні, я ж в Україні. Я виїжджав в Чехію, в Німеччину двічі. Зараз нікуди не поїхав, скасував свій візит до Відня, хоча я повернувся все одно. Я в Україні. А Петро Олексійович Підарас, він і лишився Петром Олексійовичем Підарасом. Я вас з цим вітаю. На цьому все, і ми можемо собі гідно сказати, і я, і Назар, що? Слава Україні! Героям слава! Thank you.